Стеля підперта колодами, а в стінах тріщини, де навчатимуться жовненські школярі. Змінили статус – сосни. Не вічні тут виростуть фешенебельні впинати. У черкаській Дахнівці навщухають земельні метаморфози. За доступне вживане авто з Європи, обурені захмарним митом, на автівки черкащани влаштували автопробіг. В ефірі ЧСН «Постфактум» – ключові факти теми останніх 7 днів. Стеля підперта колодами, а в стінах тріщини – в такому стані школа на Чорнобаївщині. Проблема із будівлею виявили ще взимку, проте за літо нічого не зроблено. Стіни ще більше просіли і потріскались. Куди 1 вересня пішли жовненські школярі, дізнавалася Яна Лимаренко. Серед цієї руїни важко впізнати колишній клас історії. Уже півроку він зачинений, адже тріщить по швах. А стіни харчоблоку на першому поверсі взагалі підперті колодами. Перші, які викликали у нас тривогу, це були в кінці, перед самим Новим роком, в кінці грудня на другому поверсі і на початку січня ось тут. Після низки експертиз з'ясували, школа руйнується через підмив фундаменту, який ще півстоліття тому був укладений з порушеннями. Проектна документація на ремонт була готова у квітні, але роботи і досі не почали. Протягом літа у нас було дуже багато бригад, які вивчали ситуацію, які знайомилися із документацією і, порадившись між собою, на жаль, відмовлялися. За декілька днів, 1 вересня, готується йти до другого класу семирічний Владислав. Каже, готовий ходити навіть у аварійну школу. Я хочу ходити в цю школу. Моєму синові зараз 7 років, він перейшов до другого класу. І, звичайно, хотілося, так як в мене є старша донька, хотілося, щоб цей хлопчик, мій син, доходив у цій школі. І ще не одне покоління навчалося наших діток у цій школі. 60 учнів зможе тимчасово прийняти школа сусіднього села Кліщенці. Проте батьки жовненських школярів хочуть лишити дітей у рідному навчальному закладі. То якщо ж будуть, наприклад, ремонтні роботи, там скільки вони йтимуть, то можна, щоб діти побули і зробити перерив. А за місяць, це, якщо викинути суботу-неділю, це десь, грубо кажучи, 20 робочих днів. То 20 робочих днів, я думаю, можна протягом року догнати. В обласному управлінні освіти і науки після відвіди навчального закладу вирішили дітей та весь педагогічний колектив на час ремонту перевести до іншої школи. Кажуть, вже знайшли нового підрядника. Він обіцяє укріпити стіни та відремонтувати школу за півтора місяця. Ліве крило школи, це майже до половини школи, в аварійному стані. Здійснювати навчально-виховний процес в ньому просто неможливо, тому що це не безпеку здоров'я дітей. І в зв'язку з тим, що та будівельна організація, яка взялася усунути недолік, не виконала зобов'язання, на 1 вересня школа, на жаль, не зможе лишити свою роботу. Тому мовність поряд на село Кліщенці є аналогічний навчальний заклад, в якому достатньо приміщень. Колектив та школярів до сусіднього села возитимуть автобусами безкоштовно. Швидкість та якість ремонтних робіт у жовненській школі контролюватиме районний відділ освіти, аби цей процес не затягувався на роки. Дитячий майданчик знести, ліс вирубати – така перспектива території, вкритої багатолітніми соснами, у мікрорайоні Дахнівський, що в Черкасах. Ділянка належала Свидівоцькій сільраді, колись за документацією була лісом. Згодом їй змінили статус на зону з зеленими насадженнями та дозволили приватизувати. Дахнівчани обурені підміною понять і вбачають ознаки корупційних схем. Також кажуть, що на ліс – ні, територію дитячого відпочинку знищити не дозволять. Землю вкрали, я буду говорити це відверто. Я хочу, щоб ця ділянка була дитячою площадкою. Батьки зробили її своїми руками. Три роки тому дахнівчани, погодивши ідею з місцевим депутатом, власними силами встановили у лісі дитячий майданчик. Та наприкінці травня, повертаючись з останнього дзвоника, діти побачили, як гойдалки, гірки та всю ігрову зону знищують невідомі. Як виявилось, таким чином новий власник ділянки готував її під будівництво приватного будинку. Я живу тут рядом, у мене двоє внуків. Нас тут багато, нас тут діти виросли, тільки тут майданчика не було. Тепер пішли до нашого міського депутата, дівчата, ви з Людою, да? Задали питання, можна тут? Да, це так положительно, це так, молодці дівочки. Дівочки зібралися, 4 місяці ми тут робили.
Представники Дахнівської громади звернулися до прокуратури та дізналися, що згадана та сусідні подібні ділянки лісу до Черкас ніякого відношення не мають. Лісгоспу не належать та й лісом за документами не вважаються. Тож будівництво є законним. Дані земельні ділянки не входять до складу лісів, і, зокрема, земельні ділянки, які перебувають в постійному користуванні ДП Черкаського лісового господарства. Дана земельна ділянка, наскільки відомо мені, відведена для обслуговування житлового будинку господарських будівлі і споруд. Тобто, призначена для призначена. Тобто землі житлової громадської забудови на сьогоднішній день. Представник управління земельних ресурсів Черкаської міської ради, який приїхав на прохання дахнівчан, пояснив, земля місту не належить та висловив здивування можливості будівництва на відповідній території. Якщо ліс зробити на папері зеленими насадженнями Свідівоцька сільська рада змогла, то переписати Водний кодекс України, який забороняє будівництво в прибережно-захисній смузі, їй не під силу. Вона знаходиться в адмінмежах Свідівоцької сільської ради за межами населеного пункту села Свідівок. Хоча забудовується, можливо, виключно в межах населеного пункту. Якщо це мала річка, ну вона бігуча така завжди була, в неї є прибережна захисна смуга 25 метрів з кожного боку від урізу води. В межах прибережно-захисної смуги будівництво житлових будинків заборонено. Скасувати державні акти на ці ділянки можна лише в судовому порядку. Але термін позовів давно минув, стверджують у прокуратурі. Та дахнівчани не збираються скласти руки. Обіцяють провести власне розслідування та знайти причини для порушення нових кримінальних справ. Подальші кроки будуть дуже простими. Однозначно вони будуть активними. Це я вже бачу точно, тому що за моєю спиною Дахнівська громада, яка не відступає. Ніхто не дозволить тут будівництво і тим більше вирубку цих сторічних сосен. Аби створити незалежну робочу групу, до складу якої війшли представники прокуратури, Держекоінспекції, геокадастру та інших державних контролюючих та перевіряючих органів і перевірити законність видачі державних актів на цій земельній ділянці. Тому що в нас є великі сумніви, що можна видавати державні акти в лісовому масиві і на березі річки Бігуча. Тому що по генеральному плану трішечки нижче за дренажний канал річка Бігуча. Я не уявляю, як можна рубати дерева, які не є ні аварійними, ні сухостійними, а в повному розквіті своїх сил. Черкаська служба новин також буде шукати причини земельних метаморфоз. Слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Розмитнення вживаних автівок із Європи має стати доступним процесом для українців. Під таким гаслом громадська організація «Автоєвросила» провела масштабну акцію у Смілі. Сотні українських водіїв, обурених захмарними цінами на розмитнення, зібралися на автопробіг. Як активісти боролися за власні права – в наступному репортажі. Олександр Масленко з Кропивницького. Чоловік приїхав до Сміли, аби захищати права усіх автомобілістів. Громадський активіст переконаний, вартість розмитнення не відповідає українським зарплатам. В Україні за розмитнення треба буде заплатити біля 6,5. При тому, що Україна за останні роки вона була бідною країною, а за останні роки вона взагалі посідає в рейтингу найбіднішу країну Європи. На жаль, Україна має президента, має велике лобі у Верховній Раді, яке має автомобільний бізнес, і через це ми змушені платити надвисоку ціну за транспортні засоби. У Німеччині, Литві та Чехії розмитнення безкоштовне, розповідає учасник акції Юрій Бієвець. У Польщі 3,6% від вартості транспортного засобу. В Україні ж розмитнення коштує від 3 до 10 тисяч доларів. Чоловік обурений ситуацією, адже за таких умов автомобіль в Україні став справжнім предметом розкоші. Я думаю, що українці достойні того, щоб їздити на нормальних автомобілях. Присоединяйтесь к нам. Вместе мы сила, и мы сможем добиться того, чтобы на самом деле была нормальная, достойная растаможка, а не то, что мы имеем на сегодняшний день. Вже 6 вересня у Києві відбудеться всеукраїнська акція «Автоєвросила». Тож організатори запрошують небайдужих до цієї проблеми взяти участь у масштабному автопробігу. 6 сентября простое требование – доступная растаможка и снятие всех преград к этому. Поэтому приглашаем каждого, кто хочет менять свою страну к лучшему и делать более хорошую и правильную жизнь, доступную для наших детей, для нашего будущего. Приходите все, ждем вас всех. Если мы все объединяемся, если мы все высловим нашу думку, народу думку, что мы против
такого дискримінаційного розмитнення авто і дискримінаційних ставок на цю машину, яка вона потрібна для життя, для заробітку грошей, для сплати податків, то ми переможемо. І небо горіло вогнем. 366 українських воїнів загинуло, 158 зникли безвісти. Така офіційна статистика втрат у Іловайській трагедії. У серпні 2014-го в ході АТО на Сході в оточення потрапили тисячі наших військовослужбовців та добровольців. Росіяни обіцяли надати зелений коридор для виходу із котла і зберегти життя. Утім, влаштували смертельну бійну. Хто винен в загибелі наших захисників? Була це тактична помилка Генштабу чи зрада? Крапки над «і» досі не розставлені. Солдати Максим Харченко із Золотоніщини, Олексій Погорілий із Кам'янщини та Віталій Малиш із Тальнівщини і ще 10 черкащан, які загинули в Іловайському котлі, вже нічого не скажуть про його жахи. Але ті, хто вцілів у тому пеклі, мають свою правду про ті події. І з ними спілкувався Віталій Аністратенко. Вони бачили смерть. Давали пораненим, давали помирати просто на очах. І навіть зараз бачить її уві сні. Первідні ночі сплю, реально бачу сон, що по нам гради. Іловайський котел назавжди закарбувався у їхній пам'яті. Нас розстрілювали, як хто, ну як от ведуть коров на нас, так от нас там стріляли. Це сльози. Тоді, 3 роки тому, їм дивом вдалося вижити, тоді як 13 бійців на Черкащину повернулися в домовинах. Валерій Чепурний у 2014 році пішов добровольцем, щоб стримати натиск окупанта. Згадує ті часи, каже, смерть чатувала на кожного. Два КАМАЗа мертвих. Тоді насипом просто, пацани наших. Два КАМАЗа мертвих насипом. Це як сидів він за тим танком там, чи за машиною, там, як згорів він в ньому, так його виривали. Дуже багато пацанів. Ну там ще багато будуть відкапувати. Там, на стік, ну, 5 кілометрів йшла колона. Думка про рідних не полишала його. Тоді телефонна розмова з дружиною стала рятівною ниточкою, яка пов'язала життям. Через 15 разів дозвонився по цьому МТС. Вона ж, блін, хто, алло, блін. А тут ком в горлі, не можу сказати нічого. Потім вже сказав, що живий. Звісно, я думав, вона через телефон до мене залізає. Така була довольна, що живий. Кажу, ну і ще кажу, в опасності. Кажу, вже буду, як після, вже як вийду, все, потім перезвоню. Вибуховою хвилею його скинуло з танку. Контузія, 2 доби без їжі, води та ліків. Микола вижив дивом. 2 суток скитались по лісах, їсти не було, пити не було, з калюші ми пили воду. 2 суток, що таке бути? Командирський состав тікав оттуда, як криси тонучого корабля. Тут, на мирній землі, чоловік і досі щодня чує відлуння Іловайська. Здоров'я з кожним днем гіршає. Нещодавно переніс інсульт. У мене зріння пропадає, ну, наслідки питання. І ніхто не обіцяє золоті гори, а тебе ніхто не посилав туди. Добровольцем пішов АТО і Ярослав Горбик. Спочатку воював у Луганську, потім у Донецьку, далі був Іловайськ. За 2 дні до виходу мене поранило. Я був там в польовому госпіталі і разом з усією колоною, яка 29 числа зранку построїлась, виходили з Іловайська, ну, у нас почався обстріл з усіх сторін. З цього КАМАЗа він їхав з пораненими під білим флагом. От. Залишилось 3 чоловіка всього, всіх остальних. Всі остальні погибли. До цього часу чоловік не може зрозуміти, чому не було команди наступу. Дуже вразило, що все командування знало, ну, про те, що вже у нас зайшли в Омросівки, стояли, вже дивізії стояли російських військ, і ми про це доповідали. От, ніяких дій нам був, наказ спостерігати і все. Краще була б команда на прорив, а так нам сказали роззброїтися, поховати автомати і встроїтися в колону і виходити. І таким чином, після того, як почався сильніший обстріл, поки позаряджались технікою і все, то вже половина була знищена.
Проте найбільшим ударом для Ярослава стала зрада дружини. Вона не дочекалася його з війни, залишила двох доньок та поїхала за кордон з іншим. Чоловік не засуджує її, каже, мабуть, така доля. Нині усі троє хочуть одного, щоб українці пам'ятали тих, хто щосекунди забезпечує їм мир, і тих, хто поклав своє життя за Україну. Третя річниця, вже про це майже ніхто не пам'ятає. Сьогодні третя річниця. Ніхто не прийшов з місцевої влади, ні обласної, ні городської. Приємний сюрприз. До двох синочків додалося три донечки. Тетяна Яцуну, 24, стала багатодітною матір'ю. Датський досвід став в нагоді. Черкаські еко-активісти виготовили машину для переробки пластику. Дають йому друге життя. Історія наживо. Занурення у давнину цікаве і інтерактивне. Обласний краєзнавчий музей не цурається нових форм. Її захопленню вже 10 років. Натхненна життям і творчістю Шевченка Тамара Зеленецька створила 40 вишитих полотен. Інформаційний підсумок тижня у програмі ЧСН «Постфактум». Ще кілька фактів життя регіону у цьому дайджесті. Їй лише 24 роки, а вона вже багатодітна мама. Черкащанка Тетяна Яцун, яка вже має двох синочків, нещодавно народила троє дівчаток. Що під серцем носить не одне маля, жінка не знала. Тож таке поповнення стало приємним сюрпризом. Однак, як буде виховувати п'ятеро дітей у двокімнатній орендованій квартирі, молода сім'я не знає. Родина Яцунів вже має синочки віком 1.5-3 роки, а відтепер молоді батьки не можуть натішитися своїми новонародженими донечками. Усі троє доношені, здорові та на грудному вигодовуванні. Перша народилася 1,990 кг, зараз вона 2,140 кг. Друга народилася 2,300 кг, зараз вона 2,410 кг. І третя народилася 1,970 кг, зараз вона 2,050 кг. До пологів жінка обстежувалася не в Черкасах. Ультразвукове обстеження робила на ранніх термінах. Тоді лікарі їй сказали, що в неї буде одна дитина. Ми не знали, нам говорили, що в нас одне. Уже на родах узнали, що в нас буде три дівчинки. В шоці, звісно, були спочатку, а потім привикли. Працівники Черкаського пологового відділення номер 2 у захваті від немовлят. За останні 5 років тут вперше народилися трійня. І дуже давно вже було трійня у нас, яка народжувалася природним шляхом. Тому всі зраділи, не тільки батьки, а весь медперсонал. По-перше, дітки були доношені. Пологи відбувалися дуже чудово. Як в плані вихаживання, батьки дуже уділяють їм велику увагу. Вероніка, Катя та Даша. Саме так батьки вирішили назвати своїх маленьких принцес. Тато Вадим досі приємно вражений таким подарунком долі. Сказала, настройня, три дівчинки. Не вірив, тому що як побачив, то повірив, що всі мої похожі на мене. Однак чоловік хвилюється за майбутнє родини. Нині вони винаймають двокімнатну квартиру в Черкасах. І поки жінка у декретній відпустці, сім'я змушена жити лише на одну зарплату. З житлом, звісно, треба допомога, тому що живемо на сйомній квартирі двокімнатній. І з житлом проблеми. Тобто з деньгами то те ж саме. Тобто роботу і мінімалку получаю, офіційно навіть працюю, як би сказати, по договору. Тобі ж потрібна якась допомога від держави, щоб подивились нас, побачили, якось відгукнулись на наші, як сказати, по-українськи, требування. Троє дівчаток поступово набирають вагу і не мають жодних проблем зі здоров'ям. Вже сьогодні жінку разом із доньками переводять до дитячого відділення. Молоді батьки сподіваються, що владці не залишаться байдужими до долі багатодітної родини і допоможуть їй із житлом. Машину для переробки пластику самостійно виготовили черкаські активісти. За основу взяли проект майстерні Precious Plastic датського дизайнера Дейва Хаканса. За допомогою пристрою подрібнюють пластик, а в подальшу виробляють із нього корисні речі. Про незвичне хобі черкаської молоді – далі в сюжеті. Цей пристрій для подріблення пластику називають шредер. Черкаські ековолонтери склали його власноруч. Тут в конструкції мотор, він у нас на 1 кВт. Потім це у нас редуктор, і редуктор вже безпосередньо керує ножами, які перемелюють тут всередині цей весь пластик. З
Створили пристрій Лідія Криштоп із однодумцями за власні кошти. Вклали 5 тисяч гривень. Вони стали першими на Черкащині, хто взявся за такий проект зі збереження екології. Я хочу запровадити роздільний збір відходів, ну хоча б у нашому місті. От, але люди завжди мене питали, типу, а навіщо сортувати? Все одно буде вивозитись на одну кучу, на наше сміттєзвалище. От, і я кажу, добре, без проблем. Ось я знайшла такий проект, крута майстерня. Можна самому дома переробляти пластик. Тобто ви мені можете приносити цей пластик, і я вам покажу сама, що з нього можна щось зробити. Активісти прагнуть переконати черкасів, пластик – це не сміття, а сировина для створення нової продукції. Після подрібнення матеріал піддають термічній обробці та заливають у форми. Так активісти виготовляють іграшки та прикраси. Прикраси з пластику можуть бути різноманітні, це можуть бути колони, сережки, кольє. Ось це наші перші сережки, вони 100% з переробленого пластику. Переробляти можна тільки нетоксичний пластик з кодами обробки 2-5 або АПС-пластик, наголошує екоактивіст Влад Тверезий. У планах активістів створити ще 3 схожі машини. Сміття воно взагалі ніяк, можна сказати, не розділяється. Це реально стає все сміттям, хоча якщо його розділити, це нормальні якби, ще матеріали, з яких можна там виготовляти ще багато чого усього. Активісти вже почали збирати гроші, аби створити цілу майстерню з подрібнення пластику, виготовлення з нього корисних речей та навіть вуличних меблів. Для доброї справи їм потрібно ще 30 тисяч гривень. Замість класичного перегляду експонатів – акторські постановки. У Черкаському краєзнавчому музеї проводять незвичні екскурсії. Історію намагаються зробити ближчою до черкащан, використовуючи інтерактив. На одній з таких екскурсій побувала Яна Лимаренко. Навіщо ти сюди приїхав, а? Актор черкаського драмтеатру Олег Телятник сьогодні грає героя Холодного Яру. Музей для мене як альбом, коли я привертаю листки і дивлюсь на фотографії, коли я був маленький, трохи дорослий, а вони нас ще глибше погружають в історію. Мені теж цікаво прийти на таку екскурсію, подивитися, що вони там, як вони бавляться в цьому. Ну, це частинка нашого життя, яке ми ж просто змінюється все на світі. Декорації змінюються все, мобільні телефони, все ми звикаємо до техніки, машини. Раніше цього не було. І хочеться отуди, де поки цього не було, де ми на конях їздили, може шаблюку витягнути. Ура! Екскурсія «Нескорені герої Холодного Яру» – одне із нововведень у Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Замість звичайного прослуховування музейники організували справжнє театральне дійство. Взагалі ми стараємося бути цікавими і тому вносимо такі елементи, аби для наших відвідувачів було і комфортно, і доступно, і цікаво. І на сьогоднішній день ми пропонуємо декілька авторських екскурсій. Інсценізовані історичні події відвідувачі запам'ятовують краще, кажуть музейники. А охочих подивитися таку новинку все більше. Я просто вражена. Надзвичайно цікава екскурсія. Дійсно, ми поринули в ті часи завдяки артистам, завдяки надзвичайно цікавому такому сценарію. І взагалі, звичайно, що я працюю в школі, і звичайно, що ми будемо тепер домовлятися з музеєм для того, щоб діток водити. І я думаю, що історію треба вчити саме так. А після завершення театралізованої екскурсії відвідувачі можуть сфотографуватися із учасниками історичної реконструкції. 75-річна жителька Сміли вишиває картини за мотивами творів Тараса Шевченка. У творчому доробку Тамари Зеленецької понад 40 портретів та пейзажів. Вишиває жінка вже 10 років, починала із простих полотен, нині ж втілює в життя складніші проекти. Перша картина, яку я вишила, беручи тему Шевченка в моєму житті, це був його автопортрет. Тамара Зеленецька вперше взялася за вишивку, щоб власноруч створити портрет українського генія для своєї квартири. У кожній квартирі то ли був портрет, то ли був кобзар, то ли що. У нас не було нічого, думаю. Ми приїхали з Урала, не маючи нічого. Остановились на творчості Шевченка. Я його, коли стала вишивати, я стала повторяти його біографію. Вот. Эта біографія становилась все время интересней. У мене вот это такое пошло увлечение, и это увлечение уже длится вот 10 лет.
А далі були пейзажі, портрети батьків Тараса та ілюстрації до його творів. Колишня вчителька вишиває гладдю у стилі фріхенд. Це вільна вишивка, вона вимагає не точного повторення малюнку, а творчої уяви. Значить, я починаю з цього дерева. З виставками мисткиня уже об'їздила всю Черкащину. Є кілька її полотен у місцевому краєзнавчому музеї. Її роботами цікавляться. Вони виставляються і у музеях. Виставлений він був і в музеї Кобзаря в Черкасах. Ось виставлялися, приїздять і купують її роботи у нас тут, в Смілі. Неодноразово вона виставляла свої роботи і в Кам'янці, і в Чигирині, і на батьківщині Шевченка, в Муринцях. Хоч їй уже 75, знаходить час і для майстер-класів та лекцій для молоді. Демонструє учням свої виставки, також показує майстер-класи. І таким чином залучає наших дітей теж до творчості. Вона дуже багато дала нашим дітям саме в тому напрямку, що навчила своїм майстер-класом вишивати. Щодня Тамара Зеленецька знаходить кілька годин для улюбленої справи, а вже вишиті картини дарує всім шанувальникам Кобзаря та залишає в експозиціях музеїв. 5 років тому отримала звання майстер народної творчості. Такі головні теми тижня, що минає. Наступний випуск інформаційного дайджесту ЧСН «Постфактум» за 7 днів о цій порі. До зустрічі!